На цих вихідних сталася ситуація, з якою працівники рятувальної станції «Сміла» зіштовхуються майже не щодня. Сонячна днина, на центральному пляжі міста відпочиває типова смілянська родина. А в цей час підліток самостійно плаває на матраці на середині річки. І все б нічого, але є один нюанс. Хлопець плавати не вміє. Піднявся вітер, матрац почало зносити. На щастя, рятувальники вчасно зреагували і вирушили на допомогу. Швидко діставшись до підлітка, забрали його на рятувальний човен і відвезли до берега. Все закінчилось добре. Але така ситуація трапляється доволі часто. Вітер зносить матраци на центр водойми, людина знесилена може злетіти з матрацу. І тут може трапитись біда. Тому рятувальна станція «Сміла» закликає відпочивальників. Вчіться плавати. Не запливайте далеко. Спостерігайте за тими, з ким ви відпочиваєте.